селищі Воскресенське Вітовського району тиждень на дротах високовольтних ліній електропередач лежало дерево. Стара акація підгнила і нахилилась, а дроти весь цей час тримали її від падіння. Сьогодні цієї пори виявилось недостатньо, і дерево зламалось біля коріння, погрожуючи розірвати дроти напругою в 10 тисяч вольт. Про це нам повідомили жителі селища, надіславши відповідне відео. Надзвичайна подія сталася сьогодні вранці у садовому товаристві «Воскресенське» близько 6:00. Небайдужі місцеві жителі одразу ж перекрили дорогу і не пускали людей і транспорт у бік, де лежало на дротах дерево. Адже напруга на лінії 10 тисяч вольт. Від неї живляться понад 650 приватних будинків садового товариства та частина села Воскресенське. Після того, як акація впала на дроти, люди сповістили місцеву службу обленерго, але досить тривалий час ніхто з них на місце пригоди не поспішав і напругу не відключив. На кадрах видно, що дроти димлять, йде дощ і навколо ліс. Лише після 13:00 приїхали енергетики, відімкнули електрику і почали спилювати дерево. На місці також працювали патрульні поліцейські та надзвичайники. Як стало відомо згодом, дерево понад 2 роки знаходилось в аварійному стані. Люди з садового товариства весь цей час писали звернення до різних структур з проханням спиляти його, але нічого не добились, аж допоки стара акація сама не впала. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.